Мої вітання на Суспільному. Тема дня. Сьогодні для вас у студії працює ведуча юнометражка, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Говоримо про таке. У найближчі два тижні очікується п'ятий найвищий клас пожежної небезпеки. Розпалювати багаття у лісах і парках суворо заборонено. Тож травневий шашлик та залишені гори сміття можуть обернутися з штрафом. Про це йшлося сьогодні на спільному брифінгу, в якому брали участь поліцейські, екологи, надзвичайники та лісівники краю. Продовжуємо спілкуватись і ми у цій студії, і напередодні свят нагадаємо, де і як можна смажити шашлик і не отримувати за це штраф. Гість нашої сьогодні студії Віктор Самсонов, керівник прес-служби Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства. Мої вітання. Вітаю, шановних телеглядачів. Хочу сказати, що дійсно попереду у нас будуть жаркі дні, погода буде стояти надзвичайно хороша. Тепло, температура 25 і вище градусів передбачається днем, тому клас пожежної безпеки передбачається найвищий, п'ятий. В цей період треба бути надзвичайно обережним у поводженні з вогнем. Можливо, ще буде якесь підсилення вітру, це також додатково ускладнює нам ситуацію в пожежному плані. Ну, а хочу сказати, що забезпечити порядок в лісі і утримувати його в належному санітарному стані, вберегти його від пожеж – це можливо тільки за тієї умови, коли ті люди, які працюють в лісі, і ті, які ходять до лісу, скажімо, збирати гриби, ягоди, чи просто насолоджуватись, відпочивати, дихати свіжим повітрям, будуть дотримуватись тих правил поведінки, які їм, значить, це передбачено. В цьому плані пожежна безпека є основним вимогою поведінки як тих, так і інших, значить, людей. І тому що лісова пожежа – це явище непередбачене і дуже складне. Я думаю, що ми всі з відповідальністю віднесемося до проведення наших вихідних і забезпечимо порядок і безпеку пожежного в лісі. Дякую, пане Віктор. Я хочу також нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому ви можете долучитись до нас, до нашої розмови телефонами, які бачите на екранах, або у соцмережі Facebook. Ставте ваші питання у коментарях, ми озвучимо їх тут у прямому ефірі. Отож, пане Віктор, скажіть, будь ласка, як визначається оцей рівень пожежної небезпеки у лісі і від чого це взагалі залежить, крім погоди? Ну, крім погоди, дивіться, для нас, лісівників, дуже важливо, яка рослинність, значить, знаходиться в тому чи іншому регіоні. От, скажімо, зона Малого Полісся, це у нас в основному Шепетівські, Славутські, Ізяславські підприємства. Там зона Малого Полісся і в основному сприятливі умови для росту хвойних порід. Хвойні породи – це дерева, які і швидко ростуть, і мають певну свою специфіку. Вони люблять сухі ґрунти. Тому це ускладнює, значить, в пожежному плані цю безпеку. А якщо взяти, якщо молодняки, якщо вони в віці, там, скажімо, 5, 6, 7 років, коли трава ще навіть переганяє, значить, наші деревця, які ми висадили 5-6 років тому, то це дуже велика, значить, пожежна небезпека. От, значить, тому в цих регіонах найвищий клас пожежної небезпеки. Там, де лисяні ліси, скажімо, центральну зону нашої області, південну, там, значить, трошки рівень пожежної небезпеки менший. От. Але, не дивлячись на те, от, скажімо, зона Дністра, я так думаю, що багато відпочиваючих поїде, значить, вже в такі дні на Дністер, перший робити свої цьогорічні, значить, літні кроки, от, то я думаю, що там теж дуже високий клас пожежної небезпеки. Все ж таки, детальніше поясніть, які райони нашої області, от в яких районах ліси от саме найбільш небезпечні? Ну, я вже трошечки сказав, торкнувся цього питання, що от Шепетівський, значить, регіон, Полонський регіон, значить, Славута, Ізяслав, там в основному такі, значить, ґрунти, які є, значить, піскові, от, на них ростуть добре ці хвойні дерева, і тому в пожежному плані ці регіони, значить, дуже небезпечні, надзвичайно небезпечні. От. Ці райони, скажімо, центральні, якщо там є молоді культури, яким, скажімо, там 2, 3, 4 роки, от, де трава, ви ж бачите, що різко наступила цьогорічня, значить, весна, значить, потепління різке, трава ще, значить, не з'явилася така, як потрібно, значить, зелена, значить, яка менше горить. От. Тому в цьому плані теж оці молоднячки, значить, вони також є дуже небезпечними в пожежному плані. От. Ну і так само це стосується і зони, значить,
південної нашої, значить, де такі майже умови, як в нас, але там переходять частково вони в степову зону. І от там, де іменно ростуть такі культури, ми особливо на це звертаємо увагу, і туди постійно, значить, людей, значить, відправляємо на чергування, щоб уберігали ці насадження від можливих лісових пожеж. Добре, якщо ми говоримо все ж таки про травневий відпочинок, то де облаштовані зони, де можна спокійно з родиною приїхати на шашлик, до прикладу? Знаєте, ми вже років 6-7 тому зрозуміли, що краще зосередити людей десь в одних місцях, ніж вони мають відпочивати по всьому лісі. Тому ми останнім часом звертаємо велику увагу на створення рекреаційних ділянок, де передбачено місце, де можна розпалювати багаття, облаштовують там спеціальні, значить, там камінням обгорожені, значить, місця. Значить, там є і туалет, і є місце, значить, для того, щоб десь сміття, значить, викидати, є місце для того, щоб там діти гралися рядом, там і площадки, майданчики для дітей. У нас сьогодні в області, у нас паспортизовані вже є біля 40, значить, таких рекреаційних ділянок. Ми продовжуємо цю роботу. Недавно у нас було засідання, значить, нашої колегії обласного управління. Ми звертали увагу ще раз, що ми не зупиняємося на цьому, а будемо далі продовжувати, значить, створювати такі рекреаційні зони. Крім того, ми даємо сьогодні приватним, значить, особам можливість використовувати наш ліс, звичайно, не рубати його там, а тільки для того, щоб там створити якісь умови для відпочинку людей. От скажімо, ну, всі ми знаємо тут в Хмельницькому, значить, три медведі, значить, біля, значить, урочища Гринівецька дача, біля самого Хмельницького, значить, в сторону Кам'янець-Подільського, там є така загадка, значить, ми дали рішенням відповідного органу, значить, тобто державної адміністрації, дали цим людям можливість створити там культурно, для культурно-оздоровчих цілей, створити такі умови. Ну, крім того, вони там ще якісь там роблять свої там заклади для того, щоб могли б на перший випадок людей обслуговувати в питанні їхнього харчування. От. Є багато ще далі, от, значить, є туди, значить, на Кам'янець-Подільський, значить, там, де це в нас тьощин язик, так називаємо в народі, от, там теж багато, значить, місця, значить, де обладнані, значить, такі рекреаційні ділянки. От. Продовжуємо цю справу, і я думаю, що, значить, воно все-таки буде корисним. Навіть ці люди, які взяли під ці, значить, цілі, значить, вони мають певні свої зобов'язання, і в тому числі 100% мають таке зобов'язання, що навколо своєї зони, там, значить, 50-метрової, значить, зоні, забезпечити протипожежний стан, значить, цих насаджень. Але ви сказали, що є 38, так, зон по області облаштованих. А як їх знайти людям? Вони якось позначаються там, що зона облаштована там, от людина їде автомобілем, наприклад? Ну, знаєте, можливо, це якийсь певний недолік. У нас такої карти, значить, по області не складено. Але, от, скажімо, у нас є такі голубі озера в Славутському районі, всім відомі, куди навіть з Хмельницького багато, і навіть з інших областей туди відпочивати. Там є написано, що, значить, що це, значить, місце відпочинку для людей. Так само, значить, озеро, значить, Святе у нас в Ізяславському, значить, районі також облаштоване. І там, значить, відмічається, значить, і обов'язково в тих зонах вивішені правила поведінки наших людей. І вказівники, де сміття викидати, де туалет, значить, де місця, значить, для дитячих ігрових майданчиків. От таким чином ми облаштовуємо, значить, ці наші рекреаційні ділянки. Добре, дякую, пане Віктор. У нас також є коментар Олега Ліщука. Він в нас начальник відділу Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області, про відповідальність, яка передбачена за порушення цих правил, у наступному коментарі. За порушення пожежної безпеки в лісах відповідальність передбачена статтею 77 Кодексу України про адміністративні правопорушення. На громадян передбачено накладення штрафу у розмірі від 5 до 15 неоподаткованих мінімумів. За порушення правил поводження з відходами, саме за залишення побутових відходів і інші порушення, такі передбачено відповідальність відповідно до статті 82 Кодексу України про адмінправопорушення. І на громадян тут передбачено розмір штрафу від 340 до 850 гривень. Минулоріч було накладено адміністративні санкції у межах області на 63 особи. За цей рік я поки що статистичних даних не маю, тому що саме починається сезон. Пане Віктор, є що додати до слів? Ну, все було правильно сказано, що є відповідні статті адмінкодексу, це в основному 77 стаття. Тільки не було сказано, що ще накладається, якщо це з вини посадових осіб. Там, значить, ці розміри штрафів збільшені вдвічі. От. Тому, значить, скажімо, на посадових осіб за порушення тільки правил.
пожежної безпеки від 255 до 850 гривень. А якщо вже відбулося якесь пошкодження наших насаджень, тоді, значить, ці штрафи, значить, значно збільшені на посадових осіб від 30 до 60 неподаткованих мільйонів, тобто в грошовому вигляді це складає від 510 до 1020 гривень, значить, за такі пошкодження. Ну і засмічення лісу, також у нас передбачений штраф, значить, на посадових осіб від 850 до 1700 гривень, а на людей, на громадян від 425 до 850 гривень. От з приводу сміття, яку загрозу несе залишене невідповідальними відпочиваючими сміття? Воно може бути причиною саме загорання в лісі? Ну, по-перше, що залишене сміття – це свідчить про культуру низьку, значить, тих людей, які насолоджувалися, значить, в цьому лісі. Це перш за все, да. І якщо вони там відпочивають і залишають після себе такий безпорядок, то вони вже, видно, не дотримуються тих правил, які передбачені, значить, як можна себе вести в лісі. От. Ну, а то сміття, звичайно, він може і окурок залишити, значить, там, може залишити якийсь легко, значить, таку предмет, який може загорітися. От. Це несе, значить, загрозу, відповідно, для нашого лісу. От. Тому в цих питаннях треба бути і культурним, і думати наперед, що і естетичний вигляд воно, значить, нам погірше надзвичайно. От. Ми завжди ж дивуємося, як гарно десь ми, перебуваючи за кордоном, яка там чистота і порядок. А там самі люди слідкують за цим, щоб там була ця чистота і порядок. От. Тому, якщо ми хочемо теж бути, рівнятися на тих людей, то нам самим, в першу чергу, треба виконувати ці правила. І тоді в нас буде, ми самі будемо собі радуватися тим, що ми, значить, такі виховані і вміємо себе вести відповідно, значить, в лісі і бережемо нашу природу. Пане Вікторе, от якщо порівняти останні декілька років, йде ситуація до поліпшення, чи взагалі чого очікуєте цього року? Ну, ситуація до поліпшення, я думаю, що йде. Ми маємо дуже для нас неприємно згадуваний 2015 рік, коли у нас сталася велика, значить, лісова пожежа, понад 100 гектарів, це по Ізяславському, значить, району. От. Там були, значить, всі, почалося з невеличкої, значить, такого загоряння, значить, там був луг, потім перейшов, значить, це загоряння в комунальний ліс. Довгий час ніхто не приймав, значить, до цього мір, воно тліло, перейшло на комунальний ліс, потім знявся сильний вітер і перекинувся на наше державне, значить, підприємство, значить, Ізяславське лісове господарство. Всі сили були кинуті на гасіння цієї пожежі. Вся область майже з'їхалася туди, всі наші, значить, державні підприємства, техніка була, значить, туди кинута, всі, значить, підрозділи, значить, служб надзвичайних ситуацій приїхали туди. І тільки завдяки великим зусиллям цю пожежу вдалося, значить, загасити. Ми звернули увагу ще раз, і наша влада, і обласна, значить, підтримала і нас, і всіх, і була, значить, в цих питаннях сама зачинщиком, щоб ужесточити, значить, в питаннях боротьби з пожежами наші відносини. От. І сьогодні, от, скажімо, вчора я був, значить, присутній на навчаннях спільних наших, які проводив перший заступник голови обласної державної адміністрації Володимир Ілліч Кальніченко, от, де ми відпрацьовували систему спільної роботи на випадок, значить, лісових пожеж. Були задіяні і наші служби, були задіяні, значить, і служби надзвичайних ситуацій. Відпрацьовували ми і низову пожежу, як можливо, значить, як її гасити і добитися, значить, тої координації дій. Відпрацьовували, значить, і верхову пожежу, і створення мінералізованих смуг шляхом вибухів. Тобто техніка не стоїть. І якраз в органи МНС показали нам свою техніку, ми показали свої досягнення, побачили, що дійсно, значить, ці питання у нас не другорядні. Значить, скажімо, навіть ті машини, які працювали, МАЗи, значить, вони сьогодні стоять по 4,5 мільйони за одну машину. Їх, значить, там було виставлено, значить, 3 машини, от, і всі вони були задіяні. Спеціальні речовини, значить, використовуються, які не сприяють розповсюдженню пожежі. От. Техніка, значить, наших підприємств, ми, значить, туди показували, як наші підрозділи діють, залучали туди модулі, так називаємо такі. Пане Віктор, я розумію, що ви готові до цього випадку, а от чи готові люди? А останні 2 роки що показали? Значить, минулий рік в нас був майже без, значить, великих пожеж. В цьому році в нас сталося 2 випадки, ну, всього-навсього, значить, 0,5, тобто загоряння тільки. І завдяки тому, що ми оперативно виявили ці, значить, джерела, значить, вогню, от
прийняли міри, значить, і ми, значить, таким чином, значить, загасили ці пожежі. Я вам хочу сказати, що, мабуть, в других областях і не похваляться тим, що у нас сьогодні є на території наших державних підприємств є 11 веж із телевізійними системами спостереження. Значить, тобто всіх порушників на травневі свята ви будете бачити. Будемо прослідковувати, да. Крім того, будуть патрулювати наші машини, виїжджати, значить, на місця, де місця масового скупчення людей, і будемо слідкувати за цією ситуацією. Як буде вестися робота, ми продовжимо далі. А зараз пропоную коментар Дмитра Бондара. Він якраз розкаже про те, які пожежі вже фіксували цьогоріч і що було їх причиною. Отож, прошу коментар. З початку року на території області в нас виникло 19 пожеж в екосистемах. Загальна площа цих пожеж становила біля 7 гектар. Побічні збитки від пожеж склали орієнтовно 350 тисяч гривень. З початку року також в нас виникло 2 лісових пожежі. Це на території підвідомчому обласному управлінню лісомисливського господарства. Це були пожежі на території Шепетівського держлісгоспу, але завдяки тим, що управління лісово-мисливського господарства, добровільні пожежні дружини ефективно спрацювали, були залучені наші також працівники, вони були ліквідовані у початковій стадії загорання на площі 4 сотих і 1 сота. Також хочу зауважити, що протягом останніх років, це з 2016-2017 років, на території області в нас виникло 30 пожеж на торфовищах. Загальна площа пожеж була більше 30 гектар, і загальний час ліквідації таких пожеж сягав більше 100 діб. 99% цих пожеж причиною було це необережне поводження людей з вогнем. Глядачам нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тож долучайтесь до нашої розмови або телефоном, або у соцмережі Facebook. А ми продовжуємо. Отож, пане Віктор, ви вже почали говорити про те, як буде проводитись робота. От сьогодні був спільний брифінг, на якому вирішили, як будете співпрацювати. Тож, скажіть, у поліцейських, екологів та дзвичайників та вас, лісівників, чи будуть вихідні, от як в звичайних громадян? Ну, для нас це самі напружені дні. От. І тому ми, значить, не передбачаємо вихідних днів для нашої державної лісової охорони. Ви знаєте, що у кожному підприємстві є, значить, спеціальна, значить, охорона лісів. Ну, у нас різні форми власності. У нас державні ліси, то у нас державна лісова охорона. Ми створюємо спеціальні такі рейдові бригади, залучаємо туди працівників правоохоронних, екологічних органів, от, і спільно проводимо ці рейди. От. Крім того, значить, ми відправили, значить, свій лист на наше підприємство, щоб в обов'язковому порядку люди знаходились на своїх робочих місцях. Тому що за кожним з ним закріплена певна ділянка, за яку він відповідає, значить, в плані збереження лісів, в тому числі і від пожеж. От. Тому для нас вихідних як таких не передбачається. Але це не означає, що неможливо десь хтось десь кудись вкрався, значить, і зробив, значить, цю шкоду. От. Тому ми просимо людей себе достойно вести, значить, в наших лісах. От. Тому що ми, це не для нас, це створено, значить, для всіх людей. От. І залишити після себе гарні насадження – це наш прямий обов'язок. Сьогодні наша область, вона відноситься до малолісних областей. Все-таки у нас 282 тисяч гектарів по області лісу, тільки всього-навсього 13%, значить, вірніше, від цього, значить, фонду області лише, значить, 13%, тобто 282 тисячі гектарів – це займає ліс. 13% – це невелика площа, тому треба дуже бережливо ставитись, значить, до нашого цього надбання. Бання цього лісу. Якщо говорити за місто, от якщо там люди будуть відпочивати у місті, у зелених зонах або десь поруч недалеко, чи є небезпечні ділянки, в яких суворо заборонено і не можна відвідувати? Ну, в цій зоні у нас більшість лісів, значить, і по тих умовах, яких, значить, можуть рости ці насадження, це в основному лисяні насадження. У нас таких надзвичайно небезпечних немає. Але це не означає, що там не може бути пожежі. Тому також треба, значить, бережно, значить, і розводити багаття тільки в тих місцях, де це можливо. Ви не поспішайте. Ви розкажіть от нашим глядачам, як правильно розводити багаття і які є оці правила безпеки, аби не сталося лиха. Ну, по-перше, я вже сказав, що розводити багаття потрібно, значить, спеціальних, значить, рекреаційних місцях.
Установлених, так. Якщо таких десь ну, немає можливості, значить, там бути, немає там рекреаційної ділянки, то треба обов'язково, якщо ви вже вирішили, значить, і так до цього будете серйозно ставитись, розчистити місце від підстилки, так називаємо, яка може легко загорітися. Вигребти, значить, невеличку таку ямку до мінералізованого ґрунту, а потім ще її обирати далі, значить, по периметру всьому, щоб випадок десь попадання, значить, іскри, щоб воно не розповсюдилось на дальшу ділянку. Да. Якщо ви вже скористувалися під пильним вашим наглядом, то обов'язково після того треба загасити її, залити вогнем і засипати ґрунтом. От це ви будете, значить, вже убезпечені більш-менш від того, що дещо вона не буде горіти. Ну і звичайно, треба на 100% переконатися, значить, що це знаходиться вже, значить, в стані такому, що не складає якоїсь там безпеки. От. Якщо ви замітили десь в іншому місці пожежа, чи десь дим іде, обов'язково дзвоніть на телефони 101, 102, повідомляйте, значить, нас, повідомляйте ці органи відповідні, значить, цьому завжди. І ці люди з Міністерства надзвичайної ситуації, також вони для них це буде складний період, також будуть знаходитись на робочих місцях для того, щоб убезпечити нас від цих пожеж. Пане Вікторе, от скажіть, ви сказали, що ну, якщо раптом не знайшли оцю рекреаційної зони і вирішили все ж таки розпалити багаття, це ж не звільняє людину від сплати штрафу? Не звільняє, звичайно, значить, цьому, да, від сплати штрафу, тому що в правилах сказано, що розводити багаття, значить, заборонено. От. Ну, якщо вже так ви, ну, вже так сталося, значить, цьому, да, от, то у вас хоча б буде совість чиста, що ви не завдали тієї шкоди. Да. От. А якщо людина використовує, до прикладу, мангал? Ну, мангал – це вже трошки таке безпечне, значить, спеціально, типу, виходить, обладнане місце, але все одно з ним треба обережно користуватися і також слідкувати. Ну, в нетверезому стані взагалі, значить, там заборонено. Ну, а якщо вже у вас є цей мангал, користуйтесь, але, будь ласка, значить, якщо ви там з дружинами, хто там, значить, слідкуйте за тим, щоб не було якоїсь там, десь случайно не вивернувся, значить, цей мангал чи таке інше. От. Щоб все було в рамках, значить, норм і правил. Ну, і, напевно, треба ж пам'ятати і про те, що якщо людина завдала збитків, то вона ще має їх компенсувати, так? Да. Якщо, ми говорили за порушення правил пожежної безпеки, але якщо сталася вже якась шкода нанесена, то тоді вираховується ця шкода. Якщо там великі, значить, понесені збитки, то людина буде понесе тоді кримінальну відповідальність за ті збитки, тому що комусь треба це все ж відшкодовувати. Нічого так не буває просто, значить, в природі, що впало, значить, те саме і з нічого, да. Значить, тому треба буде відшкодовувати і треба про це завжди пам'ятати нам, щоб оці наші порушення правил, щоб не призвели до більш таких сумних наслідків. Дякую, пане Віктор. Дякую за те, що сьогодні до нас завітали. Ось я нашим глядачам нагадую про те, що скоро вихідні, і ми маємо разом пропіклуватись про те надбання, що маємо. Давайте будемо відповідальні. Сьогодні ми говорили про те, де і як можна смажити шашлики і не отримати за це штраф. Маю надію, що все зрозуміло, ми будемо відповідальні. Нашим гостем сьогодні був Віктор Самсонов, керівник прес-служби Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства. Ще раз дякую. З побажаннями найкращих вихідних, сонячних, ми завершуємо цей ефір. Зустрінемося вже наступного тижня у темі дня на каналі «Поділля Центр» о 19:20. Всього доброго. До побачення. До побачення.